Перед початком судового засідання у справі блогера Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана АТО, невідомий активіст облив його чорнилом. Керівник громадської організації «Фенікс» Віктор Бурлик каже, вони втретє присутні на судовому засіданні у цій справі. Він свій образ будує на такому, як сказати, воровському такому якомусь образі. Є таке поняття «аує», тобто «ауєшник» такий він. І типу чорнилом і хотіли пояснити, що він чорт. Просто чорт хотіли пояснити. Так. Але хто це облила достойна людина. Судове засідання перенесли на 3 грудня 16-ту годину. Причина – відсутність потерпілого та його представників. Підозрюваний у справі Артур Сороченко від коментарів відмовився. Після завершення судового засідання правоохоронці супроводжували колоною до автомобіля Артура Сороченка та тих, хто прийшов його підтримати. Слідували за ними й активісти, серед яких були представники Національного корпусу Хмельницької області та громадської організації «Фенікс». Невідомі кинули у натовп димову шашку та вибуховий пакет. На вулиці сталася сутичка між представниками Національного корпусу та поліцейськими. Одного з активістів Нацкорпусу затримали правоохоронці. За словами Віктора Бурлика, він та представники громадської організації «Фенікс» стежитимуть за розвитком судового слухання щодо побиття атовця. Ми такі акції завжди будемо відвідувати, оскільки ми вважаємо, це діло кожного подивитися ці мерзоті в очі, щоб він розумів, що це не просто він побив, він за цей вчинок повинен відповідати. Не так, як за факт того, що він побив іншого громадянина, а за те, який в нього умисел був. Він побив його не через те, що той там неправильно на нього подивився, а через те, що той воював на Сході проти Росії. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.